про Карлсона, що живе на даху. Уривок. Астрид Лінгрен. Був чудовий, ясний весняний вечір, і вікно стояло відчинене. Білі фіранки легенько колихалися, наче махали маленьким блідим зіркам, що мерехтіли вгорі на весняному небі. Малий підійшов до вікна і почав дивитися на двір. Раптом він почув якесь легеньке гудіння. Воно дедалі дужчало, і несподівано повз вікно повільно пролетів маленький товстий чоловічок. Це був Карлсон, що живе на даху, але ж малий ще не знав того. Карлсон тільки зміряв малого довгим поглядом і полетів собі далі. Він зробив невеличке коло над дахом сусіднього будинку, облетів димар і повернувся назад до вікна. Тепер він додав швидкості і промчав повз малого, ніби реактивний літак. Він кілька разів пролетів отак за вікном, а малий стояв принишклий і очікував, що ж буде далі. Від хвилювання в нього аж мороз пішов по спині, бо ж не кожного дня отак перед очима пролітають маленькі товсті чоловічки. Врешті Карлсон уповільнив лід біля самого підвіконня і сказав: «Гей, гоп, можна присісти з краєчку?» «О, прошу», – відповів малий і докинув: «А що, важко отак літати?» «Тільки не мені», – поважно сказав Карлсон. «Мені все легко, бо я найкращий у світі літун. Проте я не раджу кожному лантухові наслідувати мене». «Як тебе звуть?» – спитав Карлсон. «Малий. Хоч насправді я звуй Сванте Свантенсон. А мене, уяви собі, як не дивно, звуть Карлсон. Просто Карлсон. І годі. Гей-гоп, малий!» «Привіт, Карлсоне!» – сказав малий. «Скільки тобі років?» – спитав Карлсон. «7», – відповів малий. «Чудово! Підемо далі!» – мовив Карлсон. Він хвацько перекинув через підвіконня свої маленькі товсті ноги і опинився у кімнаті. Після цього Карлсон дістав із книжкової полички малого його іграшкову парову машину. «Давай заведемо її», – мовив він. «Без тата не можна», – сказав малий. «Машину мені дозволяють заводити тільки разом з татом або братом Боссе». «З татом? З Боссе? Або Карлсоном, що живе на даху», – поправив його Карлсон. «Найкращий у світі машиніст – це Карлсон, що живе на даху. Так і передай своєму татові». Він миттю схопив пляшку з денатуратом, що стояла побіч машини, наповнив спиртівочку і запалив її. Хоч він був і найкращий у світі машиніст, однак наливав спирт так незграбно, що на книжковій полиці з'явилася ціла калюжа. Вона загорілась, і навколо машини затанцювало веселе блакитне полум'я. Малий злякано крикнув і кинувся до полиці. «Спокійно! Тільки спокійно!» – мовив Карлсон і застережливо підняв пухку руку. Проте малий не міг сидіти спокійно, адже горіла його полиця. Він схопив ганчірку і погасив полум'я. Там, де горіло, на лакованій полиці залишилися великі негарні плями. «Глянь, яка стала полиця!» – зажурився малий. «Що скаже мама?» «Дурниці, не варто й згадувати», – мовив Карлсон. «Кілька маленьких плям – це дурниці. Так і передай своїй мамі». Він уклякнув біля машини, і очі його заблищали. «Зараз вона запрацює!» І справді, машина скоро почала працювати.
«Пах-пах-пах!» – пахкала вона. «О, це була найкраща з усіх парових машин!» І Карлсон так запишався, ніби сам її винайшов. «Я мушу перевірити запобіжний клапан», – сказав він і почав завзято крутити якусь маленьку ручку. «Завжди може статися лихо, коли не перевіриш запобіжного клапана». «Пах-пах-пах!» – пахкала машина дедалі швидше і швидше. «Пах-пах-пах!» – врешті вона почала задихатись, ніби бігла під гору. Очі в Карлсона променіли. Більше він нічого не встиг сказати, бо тут раптом почувся страшний луск, і парової машини не стало. Лише уламки з неї порозліталися по всій кімнаті. «Вона вибухнула!» – захоплено вигукнув Карлсон, ніби це було найкраще, що могла зробити парова машина. «Справді таки вибухнула! А який луск! Ух!» Проте малий не міг так само радіти, як Карлсон. У нього в очах заблищали сльози. «Моя машина!» – схлипнув він. «З неї залишились самі уламки!» «Дурниці, не варто й згадувати!» – сказав Карлсон і безжурно махнув пухкенькою ручкою. «Ти собі зможеш узяти нову парову машину!» «Де?» – здивувався малий. «У мене на горі. Їх там є кілька тисяч». «Де це в тебе на горі?» – спитав малий. «На горі, в моїй хатці на даху». «У тебе є хатка на даху?» – перепитав малий. «І в ній кілька тисяч парових машин? І ти даси мені одну машину?» «Ну, звичайно». «Зараз даси?» – спитав малий. «Ні, спочатку мені треба їх трошки оглянути, перевірити запобіжні клапани тощо. Спокійно, тільки спокійно. Днями ти її матимеш». Малий заходився збирати долі шматочки того, що недавно було його паровою машиною. «Уявляю собі, що скаже тато», – занепокоєно промурмотів він собі. Карлсон здивовано звів брови. «Через машину? То дурниці, не варто й згадувати. Так і передай своєму татові. Я б сам сказав йому це, якби міг ще трошки побути тут і зустрітись з ним. Але мені треба зараз летіти додому, глянути, що там робиться». «Так гарно, що ти завітав до мене», – сказав малий. «Хоч парова машина. Ти ще колись прилетиш?» «Спокійно, тільки спокійно», – мовив Карлсон і покрутив гудзика на животі приблизно проти пупа. Моторчик зачмихав. Карлсон не рухався з місця, чекаючи, поки він добре розженеться. Та ось Карлсон одірвався від підлоги і закружляв по кімнаті. «Мотор чогось кашляє», – сказав він. «Треба буде залетіти до майстерні, щоб його там змастили. Звичайно, я й сам міг би це зробити, адже я найкращий у світі моторист. Та от часу нема. Ні, мабуть, таки загляну до майстерні». Карлсон вилетів у відчинене вікно. Його маленька товста постать чітко вимальовувалась на тлі весняного зоряного неба. «Гей-гоп, малий!» – гукнув він, помахав пухкенькою ручкою і полетів. Переклад зі шведської Ольги Синюк.